21-ша сесія Запорізької обласної ради. Головні питання – бюджетні. Загалом на порядку денному було близько 40 питань. Присутні розподілили бюджет розвитку, який склав понад 608 мільйонів гривень. На регіональні програми передбачили більше 250 мільйонів, ще 164 отримали обласні. 46 мільйонів піде на реконструкцію та будівництво об'єктів інфраструктури. Також у цьому році передбачили й проведення ремонту доріг загального користування. На це виділили 170 мільйонів гривень. Крім того, депутати розподілили й обласний екофонд, який склав трохи більше 100 мільйонів. Після депутати мали розглянути кадрові питання, втім їх вирішили доопрацювати і винести на наступне пленарне засідання. До 5 квітня у роботі сесії оголосили перерву. Сьогодні, можна сказати, основне бюджетне засідання, бо 608 мільйонів гривень розподілено та направлено на розвиток економіки Запорізької області. Це стосується і залишків загального фонду, стосується і екологічного фонду. Отже, основні кошти розподілені і економіка Запорізької області отримає кошти, відповідні громади, райони, наші комунальні установи отримують кошти на придбання відповідного обладнання, на додаткові поточні видатки. Розподілена субвенція. Отже, ці кошти направлені до економіки Запорізької області.